190 бойових зіткнень зафіксували у Генштабі від початку минулої доби. Ворог продовжує тиснути на всіх ділянках фронту. Найгарячіше на Кураківському напрямку – 50 бойових зіткнень. Українські бійці щоденно відбивають ворожі штурми, у тому числі броньованою технікою. Складна ситуація на Покровському, Куп'янському, Турецькому відтинках. Детальніше про роботу українських захисників далі в огляді. Росіяни тероризують Харківщину, скидають бомби на населені пункти, цілять дронами по місцевих. Бої точаться біля Стариці та на Куп'янському напрямку. Бригада «Спартан» відбила штурм. Мінус ворожа бронетехніка та посилений взвод солдатів. Захисники із 3-ї штурмової палять техніку і зброю – БМП, мотолигу та міномет. А з вогнеметного безпілотника нищать ворожі позиції. Прикордонники завдали ударів дронами та мінометами по особовому складу ворога. А добровольці «Сліпої люті» разом зі штурмовиками з 92-ї бригади працюють поблизу Глибокого важким ударним коптером «Вампір», напалмом, запальними та фугасними бомбами. На Луганщині окупанти посилили натиск. Українські воїни запекло тримають оборону, б'ють ворога денно і ночно. Це вже кадри роботи нічних пташок від президентської бригади. Дрон-розвідник виявив групу окупантів, їх успішно ліквідували. 50 разів минулої доби загарбники вели вогонь по луганських населених пунктах та наших укріпленнях. Застосовували артилерію і безпілотники. Так, у район Балки-Журавки вони спрямували 37 БПЛА. Бойові дії точилися поблизу Греківки та Балки-Журавки. На Сіверському напрямку окупанти шукали можливості прорвати оборону поблизу Верхньокам'янського, на Краматорському – біля Оріхово-Васильівки. Бійці 5-ї штурмової дали відсіч, знищили міномет, гармату, укріплення загарбників. Чергова група російських штурмовиків вирішила перетнути канал «Сіверський Донець-Донбас» у Часовому Яру та розпочала бій із 24-ї ОМБР імені короля Данила. Оскільки лобові атаки через канал окупантам не вдаються, вони намагаються обійти місто з флангу. Бійці з підрозділу «Катенята» демонструють, як відпрацьовують на західних околицях Калинівки. Ворожі штурми тривають безперервно. Ситуація у Турецьку справді важка. Вона динамічна і змінюється постійно. Боротьба триває буквально за кожний під'їзд, за кожну вулицю. Ми бачимо, що східні і південно-східні райони, зараз там ворог, однак за інші частини міста ведуться активні бої. Ми стримуємо там ворога. Покровський відтинок залишається пекельним. Ворог суне в напрямку Селидового. Бійці Карадагу відбили черговий штурм. Спочатку спинили БТР, а потім ліквідували піхоту. У районі Цукуриного воїни знищили місце розташування підрозділу РЕБ росіян разом із обладнанням. А оборонці 59-ї мотопіхотної вели танковий обстріл будинків, зайнятих рашистами. Бійці «Скали» успішно штурмували спостережний пункт окупантів у Миколаївці. Росіян, що пустилися навтюки, наздогнали FPV-дрони. Підрозділ вдало запалює посадки безпілотниками-драконами, яких тут прозивають «Дракаріс». Залишається найгарячішим Курахівський напрямок. Таврійські десантники відбили бронештурм росіян із 30 одиниць техніки. Їх вчасно виявила аеророзвідка. І ще на підступах ворог зіткнувся з вогнем української артилерії та ударами дронів камікадзе. З люка Бобри також прорідили підрозділи окупантів. До настання несприятливих погодних умов ворог буде намагатися прорватися до Курахового і Покровська з метою напівоточення і оточення цих населених пунктів, використовуючи все, що тільки може. Вони намагаються зараз пришвидшити темпи наступальних операцій, поспішають, видно, хочуть в тому числі і до президентських виборів США, та й загалом прорватися, досягти певних результатів. Видно, що попри тактичні успіхи ворога, все ж таки, вони починають, ну, поступово, скажу це слово, дуже обережно виснажуватися. Селидове тепер під постійними обстрілами. Поліцейські та рятувальники кілька разів на день проводять евакуаційні рейси. Серед урятованих – пані Валентина, яка не може самостійно пересуватись. Приход це вверху. Так, не больно? Посидю скільки можна. Леха, ти її придержиш, поняв? Нам треба 15 хвилин времени, ми виїдемо. Все. Правоохоронці закликають не залишатися в небезпеці. З вірою у наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.